Зараз ви бачите, як учасники вагової категорії 68 кілограмів виконують вправу поштовх. За 10 хвилин найбільше підйомів здійснив представник головного управління Нацполіції в області Леонід Шевчук – 65. Звичайно, було краще, було 90, але цей результат я дуже радий. Я приїжджав, настроївся, був хотів 50 раз, але тут десь удача пішла, гіря пішла, вверх сама йде. Тільки підкидуєш, вроді ви нормально, мені подобається цей результат, так що я задоволений. У змаганнях з гірьового спорту беруть участь 6 команд, у кожній 5 чоловіків та жінка, загалом 36 спортсменів. Учасники чоловіки виконують дві вправи – ривок та поштовх гирями 24 кілограми. Жінки виконують ривок гирою 16 кілограмів. Майстер спорту міжнародного класу з гірьового спорту, цьогорічний срібний призер чемпіонату світу Полміра Квіквінія каже, брав участь в обласних динаміадах кожного року, а в 2018-му він оцінює змагання. Учасник може підняти як і від 5 разів, так і до 100, і за більше як 100 разів. Мій найвищий результат в поштовху був 191 раз, а в ривку – 256. Змагання з волейболу розпочали команди Нацполіції та військової частини 3053. З рахунком 2-0 перемогли поліцейські. Друга зустріч поміж командами ОСБУ та Державної фіскальної служби. З рахунком 2-0 перемогли представники Служби безпеки. В плаванні перемогли спортсмени Національної академії, прикордонної академії. Друге місце зайняли спортсмени Головного управління Національної поліції Полтавської області. І третє місце зайняли спортсмени Служби безпеки України. Інтрига в нас буде продовжуватись до фінального матчу з волейболу. Зараз розподіл місць перших трьох такий. На першому місці спортсмени поліцейські, на другому місці прикордонники і на третьому представники Служби безпеки. Але волейбол поставить всі на свої місця. За кілька хвилин розпочнеться ключова гра змагань з волейболу «Динаміади 2018». Гратимуть команди Національної академії Державної прикордонної служби України та Головного управління Нацполіції в області. Це давні суперники, які змагаються в динаміаді за лідерство. У цій зустрічі перемогла команда прикордонної академії. Остаточні підсумки заключного етапу нашої динаміади 2018 будуть відомі завтра. Саме завтра вже фінальні зустрічі з волейболу. Нагадаємо, динаміада – комплексні змагання, які розпочинаються в квітні та завершуються в грудні і мають у програмі 10 видів спорту. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.